Здорово. Здорово. Живуть, це супер класно. Перший мінус цього велика виявлено, очень хуйова гальма. Бо він, коротше, здох на острові. Все. Почему? Бля, ну саме краще для когось буде прямо дуже важко. Да, це буде важко. Тут обережно.
Типи що ультралайт? Ну у них типа прям теж купа всього ультралайт. Вже не буде. Блин. Чувак. Типа. Бля. Первобитні люди збираються. Раз. Два. А ну, рисей. Тепер достань. Так, раз. Ні, Це нічого. Попробуй. Ти заливаєш вже каву? Ізі. Бать, просто. По скалі. Та дихали. Прям в воді? Ні, ну. Ти вони поймали, там розвели багаття. І сразу... Отойди от лодера, отойди больше на плен. Наче в якомусь В'єтнамі.
Йоу-йоу. Бля, охуенно. Да, блін. Чекати вже буду.